Петриківський пишноцвіт Наталії Рибак. У обласному художньому музеї відкрилася персональна виставка заслуженого майстра народної творчості України. Оригінальні мистецькі твори бачила наша знімальна група. Якщо ви будете тримати отак, круглої крапочки гарної не вийде. Вертикально вмочили і робимо отак. Перед відкриттям виставки – майстер-клас петриківського розпису. Видатна майстриня Наталія Рибак ділиться таємницями народної творчості. Вважає, навіть ті, хто сьогодні вперше тримає пензля у руках, тепер вже дещо вміють. Малюєте, що хочете, як хочете, коли хочете, але важливий результат, щоб це звучало оптимістично. І можна малювати все – риби, птиці, коні, народна картинка і таке, що ніхто і в світі не бачив. Так що в нас може бути, що хоче. Але для того, щоб майстерність зростала, треба працювати. Треба багато працювати. І головне – зупинитися, перевести подих, заспокоїтися і спокійно. Тобто це дуже гарний час проведення і для душі, і для голови. І я всім раджу малювати. Великдень, сцени побачень, сватання, весілля, жнива, сінокіс та вигін худоби. Дивовижні картини традиційного життя українців сповнені народного гумору. У власній творчості Наталія Рибак виражає справжню українську душу. Та втім, не тільки квіти, півники та калини вражають своєю розкішністю. Дуже любить зображувати індиків, яких називає любовно українськими жарптицями. Також нерідко втілює образ лева, царя звірів. І не просто зображує звіра, а один твір називається «Закоханий левик». І у цього закоханого левика морда зображена таким яскраво-червоним кольором. Палкість почуттів художниця передає кольором та емоційним забарвленням. Так фарби ж різнокольорові, життя різнокольорове. Якщо життя нам не посміхається, ми посміхаємось йому, і то все, то всі секрети. Головне, що вирізняє Наталію від інших петриківців, вона використовує традиційні прийоми для зображення життя. Мабуть, тому їй вдалося здобути гучну славу у Канаді та гідно представити Україну у багатьох країнах – від Польщі до Японії. Бо таким чином, насправді, можна вивчати тутешнє життя, яким воно було, є і, сподіваються, буде.